Новий затишний двір між будинки 161 та 163 на вулиці Олімпійській. Сюди щодня приходять двійнята Євгенія та Сергій. Тут у кожного свої розваги, розповідає матуся. Дуже подобається площадка, все устроєно, пісок хороший, дітям падати м'яко. Все є, і горки, і тренажери, їм все подобається тут, тому ми сюди часто приходимо. У нас в дворі, к сожалению, нет. Старо, неблагоустроєно, а камні, булыжники. Поэтому там ми не гуляємо. Пані Ельза згадує, як виглядав майданчик до реконструкції. Лавочек не було, була одна горка, був якийсь паучок, але єдине, о чому ми жалеємо, це були дуже такі качественні, добротні турніки. Два турнічка було. Більше ні о чому жалеть. Нам завезли землю, всі ми сообща. Делали эти клумбочки, каждый сажал цветочки, активно очень, дружно, вообще очень дружный дом наш. Зібралися з мешканцями, обговорили, яким хочуть бачити свій двір, та звернулися до міста за допомогою. Тепер пишаються результатами, ділиться голова ОСББ 161-го будинку. Спроектировали, ну, вот эти вот все качели-каруселі і наші вот эти вот стоянки. Подписали договор, приехал архитектор, он предложил нам вот это именно. Ну, получилось очень красиво, два кольца, и сами детские площадки расположены в этих кольцах. Такого как бы нигде нету, но у нас получился самый уютный двор. У цьому районі мешкає і депутат міської ради Богдан Дужик, тому вирішив подивитися, як у сусідів. В нашому районі дуже багато затишних двориків, і це не є таким, це він є теж таким прекрасним. Ми бачимо, що мешканці цього двору, вони багато зробили також для цього, вони приймали участь у різних конкурсах. І мені хочеться, щоб такі дворики були в кожному нашому дворі. До мешканців будинку приїхав і міський голова Вадим Бойченко. І ми виходимо і починаємо спілкуватися. Ми починаємо друг другу довіряти. Ми взнаємо друг друга. Я дивлюся, як двори наповнюються, наповнюються. Пам'ятаєте, що страшний 15-16 рік були двори наповнені? Повиїжджали. А сьогодні життя повертається. І ми тільки в початку пути. Хочеться швидше і більше. Звісно, хочеться. Я хочу. Із головами ОСББ мер підписав меморандум про співпрацю. Карина Анциферова, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало».